Жорстоке побиття школярки у Рівному. На подвір'ї навчального закладу однолітки вчинили розправу над 15-річною дівчинкою з інвалідністю. Її мати звернулася в поліцію. Чому побилися підлітки та що загрожує винуватцям, дізнавалася Сніжана Судорук. Вони йшли отсюдою по цій тропінці, і там нас ця дівчина її окликнула, каже: «Гей, дівчата, стійте», догнала, і отут відбулася бійка. Мама потерпілої показує місце неподалік від школи, де після уроків побили її доньку. Сюди її дитину заманила однокласниця та влаштувала розбірки. На підмогу покликала подружку. Одна била, інша знімала на телефон. На відео побиття в інтернеті випадково натрапила мама потерпілої. Його на своїй сторінці в соцмережі виклала одна з кривдниць. Що тут відбувається? Тобто вона впала, коли її били в голову, вона впала, і її почали бити ногами. Мене били в потилицю, тобто, ну, десь за ухом, мене били в праву скулу і били в нос сюди. З носок текла кров. Надія – учениця ось цієї рівненської школи. У дівчинки ДЦП кілька років вона відвідувала інтернат, та ось уже 7, як навчається у звичайному класі. З неї часто, розповідає мама, знущаються однолітки. Ліва сторона, ліва нога, ліва рука мають дуже погану координацію. Діти часто грали її речами в футболу, забирали речі. Їм було весело, що вона за ними ганяється, намагається своє забрати. Мама Наді не раз просила керівництво навчального закладу захистити її дочку. Ті кажуть, сварки між школярами траплялися, у класі їх одразу залагоджували. Конфлікт виник на уроці. Десь там Надя перша завдала там якогось удару чи штовхнула. Ну, ми цю ситуацію розібрались, поспілкувалися з дівчатами, і вони ніби зрозуміли, що такий стиль спілкування є неправильний. Ні Надя, ні Маша не казали, що це може бути якась помста. Щоб покарати кривдників, мама потерпілої написала заяву в поліцію. Легкі тілесні ушкодження. Це підтвердила також судово-медична експертиза. Дівчина, яка побила, вона має 17 років, тобто вік, коли вона несе кримінальну відповідальність. Дівчина, яка була Наді, вже виклала допис у Інстаграм із вибаченнями. Нам вдалося поспілкуватися з її мамою телефоном. Та, каже, психіка дитини похитнулася після смерті батька. Із донькою вона відвідує психолога. Коли вона мені принесла це відео, я плакала, що вона била цю дитину. Це такі в неї приступи хвороби. Їй хочеться показати, що вона, щоб в неї були друзі. Таким чином вона їх купляє. Батько дівчинки, яка знімала, шкодує про вчинок дитини. Я дитину свою не виправдовую. Я тільки скажу одне, що ми в ближайший час постараємося зв'язатися з мамою потерпілої. Думаю, вирішити цей конфлікт. Принесемо вибачення, якщо мама буде згідна, там якийсь усунести моральний ущерб. Будемо далі в дальнішому більше контролювати дитину. Надя ж після інциденту вже трохи оговталася і відвідує уроки. Чи справді були в цій школі випадки булінгу, у поліції обіцяють перевірити. А керівництво навчального закладу запевняє, з усіма школярами проведуть профілактичні бесіди. Кривдникам Наді загрожує штраф або й виправні роботи. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал «Інтер» Рівне.